Всім привіт, це Вино Лихоманка Шоу, в якому ви завжди виграєте. Минулого разу Андрій підготував асамбляжне вино з Тоскани. Також було 100% темпроніліо з Іспанії і асамбляжний червоний з Бордо. Подивимося, що вигадає цього разу Ганна. Ань, привіт. Я тобі дав 500 гривень. Привіт. Побігли брати вино? Побігли. Давай. Добрий день. Здравствуйте. Ань, твої ставки, як ти вважаєш, скільки я вгадаю сьогодні? Хотілося б, щоб жодного, але я думаю, що як мінімум два. Жодного? Але як мінімум два, думаю. Ну добре, нам. Ну, я дуже сподіваюся, що так воно йде. Побігли? Побігли. Ну що, Аня, привіт. Привіт. Вітаю тебе. Ти потрапила на винну лихоманку. Сьогодні ми теж спілкуємося українською мовою. Вибачте мене, якщо там десь буде прострибувати якийсь суржик. Але ми будемо сьогодні коштувати одне рожеве та два червоних вина, так? Так. Поки будемо наливати, представся, будь ласка, чим ти займаєшся, що ти робиш в цьому житті? Мене звати Аня. Я піарщик, займаюся піаром в українській IT-компанії. Ось. А зараз буду намагатись обманути відомого сомельє. Може, тебе це і тобі повезе? Ти казала, що я нічого не вгадаю, але можливо вгадаю два. Ні, я сподіваюся, але я впевнена, що так, може, шансів немає. Немає шансів? Я дуже на це сподіваюся. І так, ми забули білий папірець, так. Але можемо подивитися на білу цю вазочку, так? Досить рожеве, насичене, навіть такими трошки такими кирпічно-жовтуватим, оранжевим кольором, так? Так. Не дуже, ну, знаєш, не дуже рожеве. Воно буває більш таке схоже на більш до червоного, але воно таке цікавий колір. Літній якийсь. Я вже збентежений, не знаю, що це може бути. Понюхаємо. Ну, досить воно квіткове, небагато там ягід, воно таке спокійне, так? Тобі подобається аромат? Так, да, легенькі такі літні. Найближче до осені, чи мені здається. Хотілося якоїсь більшої експресії. Воно таке, знаєш, буває рожеве вино, воно чи дуже квіткове таке, так? Якісь піони, якісь фіалки, так? Чи дуже ягідне, якась полуничка, зеленичка, таке, суничка. А тут воно, знаєш, трохи ягідне зовсім. Таке спокійне. Давай, спробуємо. Пробуємо. Непонятно. Не дуже сухе, так? Трошки-трошки воно солодке наприкінці. Так. Да. Відчуваєш? Міняється смак. Так. Трошки воно терпке. Цікаве рожеве. Цікаве. Подивимося. Вже маю якісь там асоціації, але не буду тобі ще поки що казати. Ще подумаю. Mm. Друге. Ну, мені якось на біле чимось. Більше до білого. Ти знаєш, але ця терпкість, по свіжості так, але ця терпкість, воно ще не дуже гарно охолола, так? Mm-hmm. Якщо б воно було трошки холодніше, воно було б смачніше, але непогано, непогано. Воно з текстурою, воно більше, мені здається, до їжі якоїсь чи просто так купити, знаєш? Так. Так, друге червоне. Подивимося знову сюди. Таке вже, дивись, можеш просто на. Досить, воно не фіолетове, так? Тобто можна сказати, що воно вже витримано десь, мені здається, 5-6 років. Тобто, бачиш, там є такий ореольчик, який він вже трошки схожий на наше навіть рожеве вино. Такий ближче до кирпичного. Тобто, воно вже витримано. Густий колір якийсь. Густий, так, приємно. Так, у нас ще є 6,5 хвилин. Понюхаємо. Це приємне вино, приємне. Приємне, готове. Що таке готове, тобто нічого не випирає, знаєш, ні алкоголь, ні, там, ні якісь дубові акценти, ягід в міру. Трошки навіть солодкість, так? Відчуваєш? Якісь джемові такі штуки. Я не знаю, тільки не знаю, не розумію, які ягоди. Ти полюбляєш ягоди чи ні? Так. Я ж собака. Розумію, але сказати не можу. Так. Трошки, може, полуничного такого варенічка трошки є, потім
Може тісок? Кажи. Ні. Це такі, як малина, тільки чорні, ні? Може, так. Так. Mm-hmm. Якось їжевічки. Mm-hmm. Ну, приємний вже смак. Mm-hmm. По аромату щось таке можна сказати, не знаю. Я б не сказав, що це по кольору не дуже насичений, не дуже схожий на піно-нуар. Спробуємо, давай. Смачне, смачне, таке затерпке. Ледь-ледь-ледь, така приємна, трошки хапає. Трошки хапає, так. Угу. Сочне, приємне, трошки спеції після смаку. Цікаво, ще більш цікавіше. Мені здається, що навіть якісь, може якась Франція, може якась долина Рони, щось таке там, Сіра, Мурведер, Рінаш, щось з тої сторони. Так, останнє. Це мені лайк. Тобі друге подобається, так? Останнє. Це якісь інші. О, такі як... Це вже більш насичений, так. Більше насичений. Якщо б цьому я дав десь 5-6 років, то це, мені здається, йому 3-4 роки. Тобто, ну, десь 2007-2008. Чим насичніше, чим насичніше, чим більше до фіолетового, тим молодше. Так, це вже таке більш витримане. Uh-huh. Сіді там, що в нас час є. Давай подивимося, ще 4 хвилинки. Давай. Таке ягідне, uh-huh. так? Ягідне. Якщо мені здається, що ці два вина – це з Європи, так? То це, напевно, щось з Нового світу. Новий світ – це може бути Австралія, може бути ЮАР, може бути Чилі, США там, та різні штуки. Але тільки не Україна. Але тільки не Україна, так. Це дуже ягідне. Дуже ягідне, mm-hmm. відверто ягідне, таке дуже смачне, більш чорних ягід, ніж червоних. Трошки навіть такі нюанси, коли воно було витримано у дубовій бочці. Але теж досить збалансовано і трошки такий солодкий ніс. Ти не обрав, знаєш, таких вин, які були... Це більш такі жіночі. Ну... Мені подобається. Тобто ти обрав, знаєш, під свій стиль. Нема ніяких тут таких теруарних, якихось таких дуже таких важких, дуже таких терпких. Хоча ми щось не пробували останнє, подивимось. Я обрала вухами, мені розказували. Вухами, розказували, я... казали, мені подобається. Я обрав. Воно насичене, такі, воно, атака є, але воно не терпке. Це мені дуже подобається. Не терпке, але таке щось. Але дуже мощняцьке, таке. Супер. Ну що, подивимо. Ти поки обирає наступного нашого гравця. Угу. Може, там буде твій чоловік. Ага. Потрясуй гарно. Тарасико, подивимо. Все підстроєно. Так, я ще подумаю. Отак, перше. Мені здається, десь ми крутимось біля Італії, Франції і Іспанії, знаєш, ми не вийдемо десь за інші межі. Мені чомусь здається, все ж таки, що це французьке рожеве вино. По кольору, чомусь так. Друге. Дуже готове. Я думав, що це піно-нуар, але мені здається, що це не він. Мені здається, щось з Франції та з якоїсь південної частини. Чи Долина Рони, чи ще нижче, там Лангедок-Русільйон, щось таке. Це, мені здається, теж ми десь крутимось, тобто це асамбляж різних сортів. Це може бути один сорт, може декілька, так? А це, мені здається, один сорт. Десь воно крутиться між Мерло, Ширазом та Кабернешкою. Кабернешки не дуже багато, де тут якоїсь смородини, щось якісь перця, там, тому не досить м'яке. Мені здається, Шираз може з якоїсь Австралії, не знаю. А може і ні. Давай, відкриваємо. Хто там? Я скажу, це Юля Данилишина. О, супер! Мене просто буде шикарний дивостанція. Одні дізнамі люди тебе переслідують просто.
Але я дуже, мені подобається Юля, і з неї зніматися завжди великий фан. Це Італія. Шкьява Джентілія, вино, яке ми коштували навіть коли. Може, оцю п'ятницю я пробував. Але зовсім воно мені тоді здалося, воно було дуже квіткове. Зараз такого немає, я не знаю чому. Але воно смачне. Воно чудове. Це Італія. 118 гривень. Так. Супер. Потім. Поки що один минут. Ти виграєш. Ну, гадав, що це Європа, це молоде 2010-го, але... Так, я програю знову, да? Сангре де Торо! Це Каталонія. Каталонія насправді. Каталонія знаходиться, це вже такі відмазки роблю. Каталонія знаходиться десь від Франції, там півгодини, там десь ну, дуже близько до южної частини. Які в нас сорти? Там три сорти. Гарнача, Мазуело, це Каріньян і Сіра. Дуже було легко сплутати з такими схожими винами з півдня Франції, але чудово, супер. Сангре де Торо давно його не коштував, але це мене вразило, що мене не подав. І це Шираз, хоч щось згадав. Це Австралія, це Бароса Шираз, і ми його вгадали. Який ти хочеш? Ти хочеш рожевий, таке червоне чи ні? Так, і Торо. І це хочеш? Так. Ти хочеш три? Ні. Торо і рожево. Торо і рожево. Так. А ще раз найдорожче 225 гривень, це 160. Ти залишаєш мені? Так. Чесно? Чесно. Ти така добра? Мені просто ці два більше всього сподобалось. Добре, все тобі. Юля, ми побачимося наступного разу з тобою. Була дуже гарна зйомка, мені дуже сподобалось. І мені сподобалось. Дякую.